Смерть на виробництві. У Кривому Розі під час транспортування руди впала залізобетонна плита. Шматками бетону та породи привалило двох працівників. Чоловіки в цей час здійснювали обхід і оглядали устаткування. Один із бранців загинув миттєво, інший із чисельними переламами всю ніч провів під завалами. За фактом нещасного випадку на комбінаті в управлінні Держпраці області створили спеціальну комісію. Результати розслідування обіцяють оприлюднити не раніше, ніж за тиждень. Тим часом на самому підприємстві надзвичайну подію коментують з обережністю. Произошло обрушение технологического желоба. Двое работников было травмировано. К сожалению, один из них был травмирован смертельно. Семьям пострадавших будет обязательно оказана материальная помощь и поддержка.